Олег Кривко каже, що він практично ветеран у футзалі, адже грає із 5 років. Часто виїжджає з командою на змагання. Він захисник і каже, що це доволі відповідальна позиція, та змінювати амплуа не хоче. Найбільше мені подобається в цьому спорті, що дуже, по-перше, дуже весело, дуже прикольно грати з усіма своїми друзями, колектив дуже дружні. Моє найбільше досягнення це бувало, що я був кращим гравцем турнірів. Директор спорткомплексу каже, що тут практично щодня відбуваються якісь змагання. Причому тут не лише виступають місцеві спортсмени. Сюди приїжджають і відомі команди, щоб потренуватися та поспарингувати. Ми приймаємо чемпіонати України і область. Ми готові завжди тут прийняти, тим більше гарні дуже умови у нас. І завжди раді отакі змагання прийняти. І найвищого рівня. Проходять і зони України серед дітей, і фінальна частина. Приїхав на турнір і заступник голови Всеукраїнського товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. Він каже, що такі змагання потрібно підтримувати, адже, можливо, саме тут народжуються майбутні Блохіни, Біланове чи Шевченки. Ми переконані, що заняття спортом, то якраз і поменше будуть наші діти хворіти, коли вони будуть спортом займатися. І підтвердження того, що хоча є карантин, але наші дітки, спортсмени, здорові, приїхали сьогодні і приймають участь у змаганнях. А колосівці подбали, щоб жодна дитина на турнірі не залишилася поза увагою організаторів. Тепер кращі колективи представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському рівні. А у товаристві запевняють, що у цей ювілейний для них рік змагань стане значно більшим. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».